Ви дивитеся «Суспільне Вінниця». Підписуйтеся на «Суспільне Вінниця» у соцмережах. Фантомні болі поранених із ампутаціями лікують медики Вінниччини. Грає на піаніно і збирає гроші для побратимів тата, який загинув на війні. Суспільне поспілкувалося з 9-річною Марійкою з бару. 37 років потому у Вінниці вшанували учасників ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС. Віталій Філіпенко боронити батьківщину пішов із першого дня повномасштабного вторгнення Росії. Понад місяць тому, розповідає, на Донеччині в Первомайському підірвався на міні. В результаті ампутували ногу. Відтоді, каже, втрачена кінцівка болить і не дає спати ні вдень, ні вночі. Таке відчуття, як хтось постійно цю п'яту не ногу, а іменно біль така, як тобі п'яту хтось щось викрутує вліво, вправо, тако, як ніби в тіски зажимає, таке, ніби таке відчуття. І воно не вщухає, воно постійно. От зараз я сижу, воно теж болить. Не дає спокою втрачена кінцівка і Віктору Майорову. 8 жовтня, витягуючи побратима на евакуацію, сам наступив на міну. Тепер, каже, через біль спить 3-4 години на добу. Кінцівки немає, я її відчуваю, наче як там якісь мурашки бігають, якісь колюки. Як, ну, дуже неприємна, так скажемо, штука. І оце кожну ніч вона мене мучає. Фантомний біль – це коли болить кінцівка, якої вже немає, яка втрачена. Може бути верхня, нижня кінцівка, може бути фантом кінцівки без болю або з болем. Мозок, який не хоче сприймати втрачену кінцівку, продовжує її шукати, продовжує посилку імпульсів і створюються патологічні вже очаги, які турбують пацієнта. Він не може спати, він постійно відчуває цю кінцівку, вона нестерпно в нього болить. Фантомні болі після ампутації відчувають 30% пацієнтів, каже лікар-психіатр Олег Муц. Подолати їх пацієнтам допомагають комплексно. Ми застосовуємо антидепресанти, протисудомні препарати і протизапальні нестеровинні препарати. І проводиться регіональна анестезія для того, щоб обірвати пропроцептивну чутливість, яка викликає більшості по літературі ці дані, викликає і фантоми. Регіональні анестезії проводить група медиків. Лікарі-анестезіологи та медична сестра приїздять у заклади, де проходять лікування та реабілітацію захисники. За допомогою наших медичних маніпуляцій знаходимо нерв, який відповідає за біль. І нашими діями ми купуємо больовий синдром, який пацієнта турбує і заважає йому нормально існувати і жити повноцінним життям. Ми робимо під УЗД-контролем пункцію, в деяких випадках катетеризацію нервів, які безпосередньо інервують кінцівку. Процедуру проводять під анестезією. Це свого роду невеличка операція, каже Вадим Бабій. Виконують за допомогою спеціального УЗД-апарата. Поруч ще один торхіл. Він, каже, анестезіолог Андрій Корсун, дозволяє провести низку процедур від штучної вентиляції легень до реанімації пацієнта. Цей апарат при даній процедурі забезпечує мене як анестезіолога можливістю при необхідності надати невідкладну допомогу пацієнту при необхідності, тому що це процедура інвазивна, ми використовуємо проведення блокад за допомогою голок. І бувають різні ситуації, вплоть до анафілактичних реакцій. А такий апарат дає нам можливість надати цю медичну допомогу, невідкладну медичну допомогу в будь-якому місці. Кількість процедур, які допомагають заблокувати нерв, що відповідає за біль, від 1 до 6. Таку процедуру місяць тому провели Анатолію Кравчуку. Постійно болили. Ну, постійно, як поставили блокаду катетера, як сюди попав, то перестали болі. Лікар-анестезіолог Вадим Бабій каже, такий метод лікування фантомних болей допомагає у 98% випадків. Іноді навіть після першої процедури. Провели таку сьогодні і Віталію Філіпенку. Пацієнт каже, спантеличений, бо вперше, відколи отримав поранення, не відчуває болю у втраченій кінцівці. Розкажи зараз відчуття свої от після маніпуляції, які ти не були. Не болить мене зовсім нічого. І такої... То мене обично пекло ось ця сторона вся. А це поки що нічого не відчуваю. Ольга Орел, Володимир Черніков, Суспільне новини, Вінниччина. Дякую.
17-річна волонтерка із бару Марійка Власенко готується до концерту, який, каже, даватиме просто небо. Граючи для перехожих, дівчинка збиратиме гроші для ЗСУ. На піаніно вчиться у місцевій музичній школі. Її, розповідає, відвідує 4 роки. Уже самостійно виконує понад 20 музичних творів. На вивчення однієї композиції йде щонайменше 2 тижні, говорить Марійка. Мені подобаються сонати і тарантели. Суспільному Марійка показує піаніно, на якому починала вчитися грати. З нагородами та кубками за здобуті перші місця на музичних конкурсах і нагрудний знак «Волонтер України». Його, розповідає Марійка, їй вручив міський голова Володимир Савулюк за те, що зібрала для армії понад 100 тисяч гривень. Мені було дуже приємно, коли мені вручили цю медаль. Зазвичай, розповідає, на піаніно грає для барчан на ринку, де працює мама. Волонтерити почала, аби допомогти батькові. Їхній бригаді був потрібний автомобіль, пригадує Марійка. На нього і збирала, граючи на вулиці щовихідних. Я виходжу в 8 ранку на вихідні, і там починаю грати, і закінчую в годину. Батько Марійки Юрій Власенко на війну пішов добровольцем. Країну захищав з перших днів повномасштабного вторгнення. 9 місяців, як його вже немає з ними, розповідає Ольга Власенко. Це фото зробили, коли востаннє приїздив у відпустку. Юра теж любив музику, пишався донькою, каже жінка. Я, напевно, ніколи ці емоції не забуду, як він радів. Він дуже пишався, хлопцям своїм показував вже, коли він пішов на війну, що о, це моя дочка, вона так грає. Після загибелі батька Марійка не виходила грати, розповідає Ольга. Зараз, каже, єдине бажання доньки, аби діти не втрачали батьків через війну. Задля цього знову вийде на ринок із концертом. Фортепіанну музику гратиме перед Різдвом. Це буде останній виступ у цьому році. Гроші, які збере донька, віддадуть місцевим волонтерам, каже Ольга Власенко. Розпочинали знову грати, як вона, як немає мого папи, я буду грати для чужого, збирати для чужого батька. Ну, знаєте, вони мені ці слова так от в душу, вони мене затронули. Я, знаєте, кожен раз от Богу тільки дякую, що Бог мені дав таку дитину. Вознюк Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниччина. Хвилиною мовчання і покладанням квітів до підніжжя пам'ятника жертвам Чорнобильської трагедії у Вінниці вшанували ліквідаторів аварії на атомній станції. Саме 14 грудня 1986-го було завершено будівництво саркофага над зруйнованим 4-м енергоблоком. Розповів Суспільному голова обласної організації інвалідів «Союз чорнобильців» Микола Буйчук. Він один із тих, хто брав участь у ліквідації наслідків. Каже, з 4 травня був у складі зведеного загону правоохоронців. Вивозили людей, займалися правоохоронною роботою, забезпечували, скажімо, різні ті питання, які ставили перед нами, бо після аварії пройшло не так багато часу, з 26 по 4 травня, якого ми вже там були. Це був важкий період, бо було дуже жарко, приймали участь. Це правоохоронці, це пожежники, це жінки, які зв'язківці, кухарі, лікарі, ті люди, які в різних професіях, але вони знаходили себе в житті і шукали, скажімо, той шлях вирішення цієї проблеми. І ось якраз день вшанування ліквідаторів – це той день, який поклав, скажімо, якусь певну крапку в тому, що мирний атом, який вийшов з-під контролю, був приборканий і накритий саркофагом. За словами очільниці міського департаменту соцполітики Валентини Войткової, у громаді проживає майже 2000 осіб, які постраждали внаслідок аварії на ЧАЕС, і понад 1100 ліквідаторів.
Також це є і 500, біля 500 це потерпілих. У квітні місяці до 37-ї річниці всі вдови ліквідаторів ЧАЕС, вони отримали прожитковий мінімум для працездатних осіб, тобто такої допомоги. Також надається допомога і на лікування по рецептам. З міського бюджету в цьому 23-му році, в поточному році, було виділено 900 тисяч саме для того, щоб могли придбати наші чорнобильці ліки за рецептами. До дня ліквідатора всі ліквідатори будуть забезпечені також продуктовими наборами у співпраці з гуманітарним штабом. Вдови вже отримали, вдови чорнобильців отримали вже ці продуктові набори. Шановувати учасників ліквідації аварії на ЧАЕС 14 грудня в Україні почали з 2006 року. Відповідний указ підписав тодішній президент Віктор Ющенко. Гласність, антиалкогольна кампанія, мітинги і спроби їх заборонити, політичні голодування, перші альтернативні вибори президента України і демонтаж пам'ятника Леніну. Усі ці події зафіксовано на світлинах, які представили у вежі Артинова. За словами заступника директора музею Вінниці Сергія Гули, це оновлена виставка під назвою «Вінниця. Україна. Незалежність». Вже прийшло 14 грудня, але 1 грудня щороку Україна відзначає оцей такий важливий момент, коли українці сказали «так» незалежності тій, яка було проголошено саме 24 серпня 91-го року у стінах Верховної Ради України. Бо мало було просто депутатам це проголосити, для всього світу і для українців потрібно було засвідчити, що цієї незалежності справді хоче народ. І весь світ ці результати референдуму про те, що українці підтверджують і хочуть жити в незалежній Україні, були понад 90%, і цього було достатньо для того, щоб Україну почали визнавати на міжнародному рівні. Протягом 2 років історики, освітяни, музейники і працівники Вінницького архіву збирали інформацію про події того часу. Про те, як готувалися мітинги, як їх намагалися заборонити, де вони проводились, як таємна поліція комуністів слідкувала за людьми, як вони намагалися убезпечити весь цей партійно-радянський апарат від того, щоб оця демократизація набрала обертів. Долучилися і містяни. Містяни дали, принесли світлини тих часів, доволі цікаві, і також рідкісні і цікаві унікальні агітаційні плакати якраз під час підготовки до референдуму і виборів, перших виборів президента України. Виставка триватиме до червня 2024-го. Вартість квитка – 30 гривень. На завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Наразі відомі 2087 прізвищ.